Євген Петрушевич народився у сім'ї греко-католицького священика Омеляна Петрушевича. Після закінчення академічної гімназії записався на студії правничого факультету Львівського університету. Після отримання ступеня доктора права відкрив адвокатську канцелярію у Соколі. Євген Петрушевич був головою повітової просвіти. Закладав мережу її осередків у регіоні, заснував повітову ощадну касу, очолював боротьбу проти москофільства, яке мало досить сильні позиції на Сокальщині. З 1907 року Євген Петрушевич – посол австрійського парламенту. У 1907 році він починає піднімати дуже дивні для Австро-Угорської імперії питання, дуже дивні тезиси. Проблема українців в Австро-Угорській імперії. Його тоді ніхто навіть слухати не хотів. Власне, от ця діяльність, першочергово в австрійському сеймі Петрушевича, призводить до того, що в 1914 році, в переддень Першої світової війни, дозволяють в Львові відкрити український університет. Євген Петрушевич неодноразово приїжджав у Тернопіль. Пишуть, от, коли тут народ ЗУНР боровся, народ на ЗУНР постала, і народ боровся, Петрушевич сидів у Відні. Це все неправда, це брехня. Обраний очільником Української національної ради, він повернувся вже не у Львів, який був зайнятий поляками, а у Тернопіль. Достовірно відомо, що вже 26 листопада 1918 року він вернувся з Відні. Тут сів, бо він розумів, що лідер держави має бути у своїй державі. Історики Євгена Петрушевича називають найвідомішим галицьким політиком. Тоді на Галичині українці після кількох віків бездержавності таки змогли створити свою державу. Заслуга у цьому була Євгена Петрушевича. Він хотів бачити Україну незалежною від будь-яких загарбників. Не хотів, щоб її роздирали на чотири шматки між собою зажерливі сусіди. І щоб її не проковтнули невігласи, але і намагався з'єднати українців, щоб Україна стала самовистачальною, духовною, багатою, грамотною, розумною, поважною між другими державами. Історики переконують, згадувати про діяльність Євгена Петрушевича потрібно, аби розвивати історичну пам'ять галичан. Вони переконують, досвід тих історичних подій стане у пригоді і сьогодні. Досвід Західноукраїнської Народної Республіки, на чолі якої був Євген Петрушевич, говорить дуже цікавий факт про єдність політичної еліти. Незважаючи на такі всі там тертя обговорення закону земельного, вони, коли йшло питання про державу, про державу галицької українців, вони діяли в одному напрямку і рідкісне явище в новітній історії України.